Тун тун тудудун тун тудудун тун тудудун. Тун тун тудудун тун тудудун тун тудудун. Тудудун тун тун тудун. Тудун тун тун тун. Так, де острів? Тут є. Пішли сме! Йой, уже ся грузить. Уже там щось туди. Музичка вже пішла. Ех. Ну, низько забавимо. Ей, бо ми низько забавимо, я вам кажу. То ще ніхто не знає, як ми низько забавимо. Я знав, винуватий, маленьком збаламутив з часом. Хотів на 8, маломся задержав. Повім вам, ж буде в 9 пак, а то видите, як вийшло, ж я можу скорше. Ну я і так дуже радий, що був на час. Марку, здоров. Зась туй, зась із нами. Далі бавимо, угадай що. Раз бавимо острів. Кой нам надуїста, переключимося, видав на темну півницю, лиш нікому не кажи, добрі? Все ми так з тобою тепер договорили. Так, що там у нас? Нова кушниця. Як можеш пропустити ці стріми? То я їх, розумієш, моя велика біда, коли я їх пропускав. Йой, щось мутяшко. Щось мутяшко. А ну я, може, позакривав дещо. О, якраз удміна сирени, файно. Чекайте секунду, я пробую браузер виключити. У мене комп'ютер не берує. Там якраз отбой сирени, все супер, все добрі. О, Юрку, здоров. Айно, никавим тот тайкун. Бо низького бавити видав не буду. Низько в мене план острів. Далекіть ми на дуїста забавимо ще маленьку темну півницю. Тайкун лишу на другий раз. Ну буде. Мені ся полюбило, 100% будемо бавити. Так, у нас проблеми з гвіздям. Гвіздя я знав, де у нас роблять. У Кузни помало угля. Угля насправді мало бути доста. 0. 3000 є. А ми виціть. 500 угля заберемо і повеземо сюди. Буде сяк? Буде. Так. Теплому, бідний комп'ютер. Я не знав це. Ні, мені ся видить, йому просто оперативної пам'яті хибіло. Бо сися бавка домак не оптимізована і має дуже читаві нароки на оперативну пам'ять, много об'єктів треба промальовувати. Дуже много об'єктів. Я се відкрив монітор ресурсів, то я вижу, що у мене процесор не загружений на 100%, відеокарта теж на 100% не загружена, а оператива в мене вже упирала так. Та я закрив гет-браузер. Так, у мене 13 курів, і я тут вже скотобійню у очередь поклав, не знаю, де вона там буде. Десь тут в очереді буде, коротше, і скотобойня. Лиш всяку чинимо. Десь я хижан клик. Цей склад де буде? Туй? Треба мені той склад? Видам, треба. The Movies. Ото щось похоже на тот Game Dave Tycoon. Це як? О, тут та лавочка ся доста хуснує. Можеш класти ще, найсі люди спочивають.
найсе приказуват. Ти туй. Закіть будуть в очереди воду набирати та можуть Ви всі виділи? Він просто взяв і, коротше, крузілавицю прийшов. Такої би і там не було. А все чого? Бо сесі дали роблять засім мало угля. Та як ото? Що за робота? Все, сніг зачав падає? А, все, вже грудень. Вже сніг паде. Так, я не пам'ятаю, що ми там мали робити. Земля виснажена. Ну, так і виснажена, та буде гречка. Ні, на гречку теж не піде. І на мушу сесев уліпити. Як ото? Не є у вас обуви? У мене ся туй мала продавати. Не, туй? Не туй. Туйка. Ану швидьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. Койся був, щось було. Ага. The Movies Гудіні? Що? Я ся запутав. Котрий Гудіні? Чекай, мені треба топанки. Татуй топанки суд. Діть це купіть. Це вам треба би таку тую, бо ті топанки продавали. Не пожирно на вас буде. Ну, добрі, давайте тут не будемо продавати гарбузи, будемо лише топанки продавати. Ні, ну серйозно, щось це за нароки такі. Хочемо топанки. Та тут маєте. Мені ся видить, у мене маленько з логістикою проблема. Мені треба сюди ще декого на тачкарню. Що в мене по ресурсам? Уже 117 людей, це дуже добрі. Цей звіт я в читавому плюсовий, і це все дякуючи експортові. Я на 2000 щось напродавав. Що в мене є на продаж такого? Тут я збирав малину, муку, постачання ушиткам. О, там вози можпак буде класти. Возарня було, чи щось таке. Тачкарня, ото там, де тачки, а були ще вози, ні? Де то було? Тачкарня десь тут була? Транспорт і торгівля. А, тут є тачкарня. Стіло, все давно. Вози доставляють ефективно. Ага, дозволяють ефективно приміщення місць великого вантажі. Після закінчення будівництва нового стіла ви можете замовити новий віз. Натиснути властивість буде замовити віз запряжно-тяглового коня зі стайні та... А можеш лиш коню? Не можеш волами тягти? Ясно. Та мусить буде і так конів. То-то. Посесійна тачкарни оперативно функціонують. О, пішло. Угляся дали чинить. Прийшов до нас гонець. Нараз никаємо, що можемо продати. Є у нас і олій, О, є у нас доста продавати. Що би сте хотіли? Олій 800 покриваємо нараз. Муки 2000 вам можу продати нараз. Порядок. Далі. Цуря, збруя, всього в мене не є. Як робити збрую, я ще сам не знав, все на коні щось таке. Ника їм твоє відео розказував за наші похожі на русські слова. Ага, тепер слово цукрик кажеш. У мене вдома казали просто цукор в основному. Цукрик чуємо вже туйк в Ужанській в долині, бо так розумію, що май широко основано теж. Добре, він ще муку хотів брати. 2000. Ще їм треба. У мене 2900. Я їм 2000 продав. А вони це встигнуть намолоти ще. У мене очі вже зерна. А, пшениця в нього теж кінчать потихо. Добрі. Так, що у нас тут? Тут у нас троє роблять. Дерево в них дублуду. Склад на дрова. Складовий. Угу. Все,
все, добре. Тепер дрова будуть май близько. І тут дрова ще суто складові, а тут по постачанню теж. Ай-яй-яй-яй-яй. І з цими складами велика біда, ось на них треба ще вручну класти доставку. О, всяк треба було. Всім добрий... Добрий вечір. Чи ще є стара кушниця? Котра стара? То та стара, що у Кушниці? У нинішньому Хуському районі, кідзавту кажете, тайно, ще є. Ще ся держить. О, вже хишку доклали почти. Уже дораз стріху дороблять, та й буде порядок. Честь вшитким. Доброго здоров'я. Пен 9. Доброго здоров'я. Ви стеня тепер лише зафоловили. Красно вам дякую за те, що фоловите канал. Мигаль бавить, ми тільки, видите, бавимо. Тепер ми достроїли ще одну нову хишку, у котру раз ніхто не прийшов, але я ся дуже надію, що прийде, бо у нас дуже много людей ще треба на роботу, а хиблять ми просто люди. Тут є лише одна локація, де рибу ймають, а я хочу пак тут класти ще одну. Це що, торговці? На торговці. Так, тут вже починають потихо класти ще одну хижу, добре. Ніде взяти гвоздики. Засі з тими гвоздиками проблема. Чого? Або не є угля, ясно. Тут вже допалюється угіль, добре. Ото видав я тут повного поклав на то. Тут 3000 збирайте, доста буде. А з цього угля ми 5 стівок повеземо зась сюди. А чого вони раз не наповнюють угіль сюди, а пак на експорт? Це в них якийсь такий прикол? О, нова родина. Нова родина заселилася. Супер. Катерина, Пилип, Параска, Мацькових. Та й двоє дітваків. Файно. Солонина в них також є нараз. Про реальну стару кушницю я знав про бабку. Ага. Но, кіть кажете за ту стару кушницю, де був тот Карпюк? Микита Карпюк? Ні, того вже не є. Я ачей перетербив. Нова кушниця, другого не є. Айно. Тося не всокотило. Та обсталося лише то одно відео, що маєте у мене на каналові за лінивого Карпюка. Так, сіно. Сіна тут 6000. Сіна в мене доста буде. У мене є двоє вулів. Ні. Вулів у мене 1, 2, 3, 4. Читаво. Добрі. Бо я хочу в перспективі класти солеварню. Де є? Тут є. А на солеварню мені треба буде 2 вулів, бо там робили. Так, сюди дрова носять. Постачання. Добре. На минулих стрімах пробуємо класти собі якусь ціль, плюс-мінус об'єктивно, що би я хотів чинити. Там хотів їм раз завести корови, та й пітята обов'язково були, або оба 2 рази, як я собі клав якісь конкретні цілі, то в мене все накривало, перекривало другим, бо у людей були домак інші потреби, домак інші нужди. Треба їх було убрати, треба їх було убути, мені треба було наскоренько думати, як ото все придумати, бо й не знав їм. Та тепер у мене шиють обув. Туйки у мене із колопінь чинять полотно, туйки з полотна шиють цуря. І теплої цуря шити раз не можу, бо на теплої цуря мені ще треба сукно, котрого в мене не є. Так, зась біда з тими гвоздиками. Де у галиби? А в мене є желізо.
Желіза ще доста. Добре. Значить. Куди сесі вимітали? Ну, угіль є, добре. Угля сюди наносили 4000. Та робіть гвоздики, що ви тут? Ну, добрі все, робиться. Ну, Микита Карпюк то капець легенда. У мене пак був ще один, айбо розонадівся. У мене тут був ще похожий припад. Туйки, де сися хишка стоїть. Та я раз зачинав класти хижу, та був у мене руно такий робітник, аж прийшов, став постачати ресурси, та став собі ніч не робив. Бо у мене вже було доста велике село, місця так видить, у мене вже сей сурдик до половини був вистроєний. Та й сись місто, ну, та яся дорадив, аж я вже сесю бавку лишати не буду, аж, ну, буду далі бавити, найто там один стоїть. А яся пак загрузив на слідуючий стрім, а його не є. Тот челяник десь пропав. Ну, не умер, десь пішов, десь, ну, розонадівся. Розклявся. Та поклав там хижу наново. Тут і тепер живуть люди. Устименки. Ну. А туйки вже з цього боку кладу сади, туйня. Барацьки, вишні, яблука туйки. Раз лише один гід прийшов, та яблука ще такі маленькі. А тут треба буде потихеньку коло цього класти склад, пак. Де склад? Склад туйки буде. Як би то було? Бо тот склад був да як сяк? Ні? Всяк добрі буде. Уже в мене 3 мертвих людей у селові, ви сте знали. Кроме Олега Довженка, котрий ще в 25-му умер, 4 години назад. Пак того такої года умерла Харитя Скрипалька. І далі он через 3 годи умер Славомир Добродько. Та вже 3 сигінят там спочивають. А нам треба никати, щоб нам у деркачі продати. У них є много соли. Та й вони беруть угля. Ану. О, угля у мене тут 3000 є. Добре. Значить, угля Емруно 3000 продаме. Пішли сме. Далі. Олову у мене до блуду, або йому й не треба. Не, треба 1500. О! Гроші цяп-цяп. Making money, гіся каже. Що в мене ще? Туюня щось це збирало, або вся малина нігдеся не дозбирати. Морська торговля щось мені не йде раз. Що в нього ще такого є? Цуря, 1000. Хочете цуря? Хочете. 1000 цуря. Гречка в нього є, муки в нього є, обуви в нього є 800. А ви щось берете? Берете. Давайте 800 обуви. Йой. 8 стівок. То я доста так нормально заробляв. Лиш треба ми буде купити кожу. Кожі туй лиш 395. На складовивня. О, кожі в нього вже почти не є. А у них такого... О, є. 2000. Найбуде. Найбуде. Так, що у нас тут ще? Льон. Нащо мені той льон? Я його навіть не садив. О, нова родина. О! Сесі вже у лужковій перві будуть жити. І це в мене буде лужок. Не знав чого. Хоч воно тут і не дуже прує. Ні, це буде Дануха. Ну і куждеться, це буде Дануха. Родина весниних. Весниних, добре. Я їм можу економічно помочи, бо я добрий челянник. Ну, а там, що в мене дали строїть? Склад, добрі, і дали соливарня такої. О, на неї вже навіть будуть возити потихеньку ресурси, тут вижу. Супер, бо там каміння треба було.
У мене була дуже оптимістична ціль з передущого стріма. Я хотів класти нараз солеварню, бо у мене були воли, а я знав, що там волів треба. Но я поклав солеварню, ника вона не строїть. А там пише, що там треба 2000 каміння. А видки мені камінь брати. І там оказалося, що є ще ціла така читава процедура, як добивати камінь усі бавці. Ож, які мені хижі на то треба. Ну, фактично лише сися хижа. Камінарня, або... І так, ото було доста комічно, я би даже вповів. Добре, та що туйся потихо ріхтує хижа. Даже не потихо, так шиковно, никайте раз, тьоп, і пішло. Не, це не хижа, це склад. Що я зараз за хижу подумав. Ну, ви розказуйте, що ви доброго низько робили. У мене такий був доста непростий день. Робота нині тяжко йшла. Нись така спека була, така жара, не знав, як дихати. На сьому складові буде камінь. А як той камінь не можеш складувати? Що, камінь лиш той буде? А. Не розумів. Не розумів, но най буде. Туй хоч з деревом та й углем проблем не є. Угляся збирати і туй, і туй. Добрі. Головне, аби було на торговлю. У мене ся тут все продає. Сушена риба. На сушену рибу треба сіль. 400 соли тут є. Тут соли ще 2800. Парада. Це я купував сіль тепер, ні? Тепер їм брав. Так, туйся ще шпурує угіль на продажу. Олоу доста, айбо олоу скоро не буде, бо сонячник туйся кінчать. По соняку вже дораз не є. Всі вже все доварили. Так, щось у нас буде садити? Гречка, пар, колопні, булі, пшениця, льон. А може замість льона посадити сонячник? Можеш попробувати. Ще раз колопні, пар, пшениця, посоняк. Нормально. Добрі. Хіба не буде. Що у нас там? Гроші у вас не є? А чого? 2 роки назад я листи тут жити, вже у вас грошей не є. Кілько малини маєте? Продавайте малину. Там збирають на однушній торг, никайте. Тільки беруть Продавайте малину. Я не розумів. Місячний дохід 5, податок на землю 2. Ну, знати ще маленько. Спочиваєте? Добрі. Оксана Дріст, спочивати. Що мені дуже любить всі бавці, ось сі родини, що давно тут живуть, ця вже родина 8 років вже. У них попіля хижі росте дерево. І у всіх теж попіля хижі ростуть дерева. І чим май довго родина тут живе, тим май велике дерево. Ну, понятно, бо вони там никають за ним, то все. Тут що у нас? Ага, випалюється угіль. Добре. Що там кажете? Наприклад, я працювала сьогодні, а вже завтра в відпустці. О, мати відпуск, то цукор. Ей, найся не приказує. Так, тут вже очей ніч молоти не будуть, бо не буде пшениці. Сяк. Тут поєдного викопкати гет. Лиштуйся домолює. Откритих посад онь 23. Так, сього домак гет. І сього домак гет. Тут у одному млинові найся довнадів та й готово. Пшениці не є. Пшеницю чекайте аж на другий гід. Мука на однушній торг не є. 0. Що, біднієте? А, та бо у вас дохода не є. Так, треба видав потихеньку податок на землю пускати. Бо щось... Податок на землю. Всяк.
Ану, всяк нормально буде? Кому я тепер гроші давав? Всім? Мирний час хочете піти в Карпати. Йой, тут дуже файно. Никайте, тут волами орють. Не задарь, не задарь. Волами орють землю. Бо в мене перед цим просто не орали, аби сте знали. То фізика, правда, дуже читала, що не так проходять крузі, то крузі городину. Ож, був би мирний час, та хотіли би сте в Карпати, ясно, аж тепер не прийдете. Так чекайте, а кого вам мішать прийти в Карпати? Ви десь там відкить не можеш вийти? Ніяк. Де в мене, значить, пар туйки? Туй? То й на цих двох? Ні, на цих буде пшениця, а на цьому буде посоняк. Добрі. Так, тут в мене яблуньки ростуть потихо. Супер. Води не є, та є вода. Де? Тут у вас колодязь один. Тут у вас колодязь другий. Два колодязі на... Так, чекайте, не пілуйте на нього. Тут у мене 2, 4, 6, 8... стоп. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 хижів. Та й сісі видавати беруть. Та доста много. Цей сурдик уже даже малим визират гетот. А тут і магазини суть, і все таке. Добре. Що там солеварня мова? Строїться? Строїться. Йой, то ще мільйон років все буде класти. Із Мерфед мені прийшли. Вони беруть то, що в мене не є. У мене є гречка. 1000 гречки у мене точно має бути. Там у мене гречка 1500. Значить, гречка 1000 пішла. Олову 3000. Олову у мене лише 900. Та я їм 950 і продам. 5000 муки. У мене цього другого ніч не є. Муки у мене лише 1500, можу їм продати. Та найбле. Та в мене вже по грошах нормально так. Я дуже читаво заробив. У мене 2000 на руках, у мене всякого нігде не було. Нігде. 14. О, ще ця теличка маленька вродила. Файно, файно. Молока у мене має бути до блуду. Молокося в мене продає таку й туй. Айно. Молоко туйся продає. Так, де тут було никати місцевий ринок? Молокося продає туйка. Туйся молоко продає. І все, айно. Так, сим далеко буде ходити у боут. Треба буде поникати, як би то організувати. Туйка треба буде ще класти болтик. Видав склад якийсь. Склад, болтик з дровами. Та й сюди далі хижі можеш класти. Файно. Рибу й мати. Рибарню туту. І сю. Не мож? Не рунує. Пана вам руського. А де її туди класти? З цього боку мож. Йой, то треба ще й міст на цього боку класти. А то можу сюди мостик упалити. Та якраз тут і камінь збирати буде недалеко. Всяк мож. Ага, можеш ти з Одеси, добре. Я в Одесі останній раз був очей. Господичку, коли то було? 2011? Це навіть 2010? Кампець, як давно я не був в Одесі. Сохранитися. Це дуже важно. Так, сим дали гвіздя хибити. Пак як? Чого? Робиться гвіздя.
угля у них отсяк. Це треба вам просто ще когось на роботу віддав, ні? Хибит вам третій, бо не встигаєте з віздям. А чи й так? А чи й? Що в мене по роботі домак? Откритих у мене маленько збідніло населення. У мене більше половина мали плюс 100. Та я туди вчиню сяк. Я податок на житло чуть-чуть спущу, а податок на статки дам сяк. Сяк буде добрий. Ні? Бо в мене сісі дуже багаті. 170, 242, 219, 242, 312. Поникайте на всю родину багачів, які тут живуть 8 годів. Вони ще навіть не старі, никайте. 39 годів, 36, Олесь, домак, живчик, а в нього 312 карбованців. Баня біг. Звідаємося, що таке озеро. Ага, ні, чекай, то були львівські ачі. Ні, там були і львівські, і одеські. Було. Отом ходив у Мукачево, не міг їм знайти Мукачевську челядь. Ну як не міг їм? Просто Мукачевські ганьбилися за мною говорити чогось. Так, добре, ту і сушену рибу чинять. Айбо і сиру теж. Бо сирася продає і на місний ринок теж рибочку чекають. Видите, вони рибочку люблять. Гречку 1000 доста буде. І так ніхто не бере. Мед ніхто не бере. Мед це в мене десь тут продавав. Туйка. Та мед беруть. Мед продають. Файно. Теплої цуря 50. Теплої цуря у мене на складові туй було. Туй. Туйка 300 се обстало. З теплим цурем немного. Кожі доста. Кожум купив був 2000 і потихеньку перетягують на склад. Айно. Сюди. Ага. Та й туй може туди кожу. 2000. Там уже розберуться, кому виткить тут у кожу має іпно досягати. Що ти, хлопці? Іде робота потиха? На соливарню. Іде. Усього з цими гвоздиками має велика біда. Гвіздяся тяжко чинить. А вже їх троє, вже би мали майбірувати. Були сте у Львові двічі, ну та файно. В Ужгорода не чекайте то, що бисте чекали від Львова. Я вам нараз кажу. Ото буде дома кінчика експірієнс, як каже. Тим часом я заробляв бабло, гроші. Я просто юний бізнесмен. У мене 2400. Я зась 2000 наторгував на експортові. Де в Галибита продавати улі так вигодно? Та я буду самий по соняк садити. То мені треба буде... Як у мене докус карта йде? Ось тут границя. Шаленим. Та лиш сись дараб мій. Та мені се треба Едгорі строїти туди. Сюди. Та й сюди. На сесі острови. Якось то дуже нелогічно. Ну, най буде. Так, усього бока хотів їм покласти пак ще міст. Оби люди далеко не ходили. Нормально буде. А ту й рибку буду й мати, і каміння збирати, та й, розширятися треба, як. І ось цю соливарню будуть строїти дуже довго. Ставимо магнатом напроти. Айбо серйозно, 2400. Киття мете на предыдущому стріму у мене був дефолт. Я мінусовий був.
Ну добре, то не можеш поїсти аж такий дефолт. Туди просто якраз у той день, чи Росії дефолт об'явили, це щось таке. Кі добре тямлю. Може і не добре тямлю. Так, що там у нас назбирали? Є обуви 5 стівок, гречки дораз не буде. Гречкася домак ніде не продає, я так розумію. Не? Гречку ніде не продають. Вже не є і ні муки, ні капусти. Мед туйка. Капуста туди туйка. Ага. Або капусту лише від місних беру, ясно. Чеснока за то до блуду. Ну як жирний мінус? У мене було мінус... Ну мінус 100 не було. Бо був йому мінусі довгий час, і то мене було дуже напудило. Я туди попродавав би все, що в мене було, як лиш може було. Так, ідемо то-то. Ну ідім щось заторгуємо. Заженемо у балаків декого. Можемо продати корови? Інтересно. Бо в мене теличкися родять, а родять уже 15. То їх можна на забій ладити, бо в мене ще скотобійня не готова. Я їм тут толоку вчинив, найся пасут. Файно, піляріки, паради. Тут дерева ростуть, не знав на що. Нащо насадив дерева? Кіть тут ростуть. Ну, а збирав їм сюди ресурси. А нащо? Кіть воно так слабо. Торговельний причал, слухайте. Так, туйня он 2 обороги. 6 тисяч. Почти 2 тисячі. І з сіном у мене проблем не буде ще скоро. Все тут все добрі буде. Так, вся родина, у вас все добре? Водичка, малина. А де воду набираєте? Туй видав? Видав. Угу. Така музика супокійненька, так все тихо. Доброго здоров'я, Мішо, никай. Де тя носило? У нас тут всячино. Улій. Цуря. Що в мене є? В мене цуря ще не є. Бо і улов уже не є. А уголь вам не треба? Не треба. Та задерім прийшов. Задерім прийшов. Та хоч куплю гвіздя маленько. Що б ти хотів казати, Мішу? Ще і політушка кампець, та вас тут тільки нових налетіло. Мусив вам наново все розказувати. Ну, кітнакур, то туйка є моя нова кушниця, і я вже не кладу собі ніякі конкретні цілі, бо то фурт як не так ся получать. На тепер є що бим хотів докласти сісю солеварню і зачати варити свою сіль. На сесе мені треба буде тільки 2 волів, а воли у мене тільки будуть. 1, 2, вже в мене 3 в мене є. Нормально, та й теличкися родять стабільно. Воли у мене будуть, солеварня буде, вона вже наполовину достроєна. Надіюся, аж з цього году встигнути. Много чого в мене росте. Сади у мене подростають, тільки яблука, вишні, барацьки. Все буде паранно. Тільки пак покладу ще мостик на сього боку, начну і сісю територію вже потихеньку окупувати. Селося, читаво розрастати. Мільярдером буду. Та я ти кажу, Ники, в мене
2300 золота. І це дуже читаво. Я на передущому стрімові був у мінусові. Так, гонець із Мерфи прийшов. Що берете? Гречку 180. Забирайте. Обу, угіль. У мене ніч не є. Обу, угіль. Не хотять. Я візьму теплого цуря. 500. Мені пак треба буде. Кури поскоро брати. Ну, треба планувати. У мене тут просто ще велика очередь строїти всячину, та я раз нову індустрію не лажу. Кури та й свині вже, видав, будуть другим дарабом. Я раз хочу цю індустрію дочинити. Вапнярську піч, скотобійню, вапнярку. Ні, навіть скотобійню, а чи май скоро гісесе. Ще й на камінярня? Де ото буде? А, на вапно. Направду. Та скотобійню скорше посунемо. Сільця і так буде робити. Ну, читаво. Та, ви якраз файно прийшли, у мене тут бізнес ця крутить. Я купу, продав, я перше цуря тільки продав, ви б виділи. У мене, правда, сись торговельний причал, щось домак не фунгує, щось воно якось, не йде. Вони сюди дуже довго тягнуть ресурс, та із цього причалася сильно ніч не продає. Вицять можу піти в Паютино, наприклад. Виладемо туди. Айбо у них сильно ніщо купити, а у мене сильно ніщо продати. О, соливарня готова. Супер. Тепер що? Ми сюди двох людей глядаємо на роботу. Нема тяглових тварин. Та дораз буде. Класно, у мене то. Ще одного челяника на торговельний причал. Ну, най буде другий. Або докися найде. У мене, проблема з тим. Вони тепер сіно будуть нести. А тут ближче сіно лиш виціть, а виціть. Далеко. Гонець прибув до Паютина. В одних можеш медовуху, руду купувати, сіль. А можеш їм продавати теж щось інтересне. Наприклад, борошно. Вони купують 8000, а у мене на цьому складу є 600. Та я їм продам 600. Насміх. 6 стівок. Та й більш нічим не можу такого продати. У мене з цього всього більш ніч не є. Буду я вапно їм продавати пак. Буду. Увидите. Туся вже скотобійня кладе. Так, двоє знайшло, двоє. Нема тяглових тварин. Татуй суд. Як їх виціть забрати? У мене єднорічний віл є, та й ще один єднорічний. Ага. А той не пише. Ага, no. Воловий має бути мало один гід. Та у мене що? Можеш одного бугая 4-річного на вола вчинити. Або в мене є той 2-річний та річний, з цих двох можеш вести. Та як їх, а чого їх не можеш вибрати? Два коня або 2 воли. Та 2 воли у суд. А, треба їх перетягнути. Сюди. Та й сись. Пішло? Пішло?
О, пішло! Ідуть! Ідуть! Єй! Воли йдуть на соливарню! Єй! Класно! Соливарня чудно так получилася, запоком якось. Ну не бай. Так. Все, уже ся робить то та? Уже ся робить сіль? Уже ся робить? Я не знаю, як воно фунгує. Ну робіть сіль! Ану, кивайтесь. О, пішло, никайте. Никайте, вони там щось крутять. Там воли бігають на колесо і воно ся крутить. Ага. Ай-яй-яй, я теж понял. Так. Добре, та супер, то туди ропася буде набирати, сільця буде робити. Файно, все. Я продукцію вже наладив. То дотуй на складове буде 4, 2, то 6, 8, та ще на 2000 соли. Сюди їм буде близько має носити. Так, і все віддав за тими моїми 6 стівками малини, муки. А щось за малину писав? Малина є, ну. А, точно. 280. 280 малини будуть брати. Ну, туйся маленько розголотило, вже 14, було в мене 16. Лише у мене бугаїв много. Та мож видав всього 4-річного бугая перечинити теж на вола, пак май потім. А у мене ще двоє подростають і так, і так. Ну, тут є скотобійня. Корова, вівці, свині. Добре. А треба мені буде ладити, та дораз найду гентеша на роботу. А треба ми видав думати на якомусь складові, айно, аби то м'ясо було. Це як? Як то з тим м'ясом? Ану. Це то у коморі має бути. Свинина, солонина, яловичина. Айно? Ану. 2000. 20 тисяч може бути всього на складові, добре. Тож 3000 паламе, там будемо видіти. Що, камінярня зроблена? Айно, добре. Тут тачка, челянник, камінь 0, вапняк збирати. Будемо вапняк збирати. Далі його треба буде гасити, там на тотося спеціальна піч буде вапнярська, бо на неї теж треба було камінь. Та я на то збирав камінь, убим пак вапно чинив. Ай-яй-яй, ану. Чути, як ся крутить, ні? Там видко оціть, як ми взяли ж то? Як і взяли ж ратиці в облиску, там тільки... Ну, супер. Добре, що у нас тут із углем? Угля доста. Тут туди можеш і 5000 назбирати на продаж. Так, ідім, нічим торгуватись. Хіба обув. Давайте у деркачі, декого заженемо. Соливня раз доста. Ну то лише раз. Бо я хочу ще сушену рибу пак класти. Туйка в нього буде пак. Вироба. Рибарня. Тує. Ну, та я і хотів пак сяк класти. Да, як.
Бися сильно місто не займало, або мусить, да, як сяк. Нормально. Ну, кроме того, можеш ще сюди упалити 2-3 хижучки. Ні? Хижучки то файно. А я люблю, коли мені люди йдуть жити. Всякі се посунемо. Сяк. Добрі. Та й тут туди ще одну таку теж покладемо. А цяк да як. А цяк. Добре. Файно, мені ся любить. Мені ся любить, як розрастаться село потихеньку. Тут можемо буде ще один болтик покласти, найся продає всячину. Тут у них буде така площа інтересна. Кругом каменярні, бо треба б якось робив на каменярні, ні? Лоді тут плавають круг них. Файно, парада. Тут сіно ся косить, сушить. Файно. Сіна доста. Сись обуріх повний. Сись почти повний. Я мав повно того. Так, добре. Єдного бугая лишаємо. Всього на вола. Далі. Кіть уже у мене ген теж є. Вже є, добре. Та тоді 2 волів мож на забій, ні? Сього. І сього. А пак м'ясо з них піде сюди у комору. Та й порядок, та й може буде жити з м'ясом. Так, що у нас там? Деркачі. О, їм якраз треба угіль та й обув. А у мене там угля 5000, обуви 1000. Добре. Тоді угля все. Обуви лише 1000. Все, я вже заробляв гроші. Файно заробляв гроші. Мені це любить. У мене... О, що? Недостатньо різноманітні харчів. Но, у без якого не було, там ми кладемо туй болтик. Туй такий поміж хижами. Оцяк. Кладемо болтик. Йдемо туй на роботу. Тепер никаємо. Щося продає. Туйся продає. Бурак, мука, риба. Значить, туй будемо продавати. Горох, молоко. Ну, сіль. Добре, сіль най буде. Де молоко було? Молоко і олій. А все таке друге вони сьогодні і самі чинити. Ну, вони сьогодні нормально купувати. Просто сюди ходити купувати далеко, та най буде туй. У них є бурак, риба та більш нич. Або зараз все привезуть. Не переживайте. Може мені ще одну тачкарню построїти, обома і шиковно були, бо тут і тачкарі. Що в мене? Туй у мене... О, уже яловичина ся появила. Та най туй продають замість гороха, наприклад, яловичину. Айно. І ще десь най продають. Так, де в мене дубльовані дуже? Так, і ту олій продають, і ту олій продають. А ту най туди продають замість олову яловичину. В мене ся м'ясо продає, в мене такого ніде не було. Та й може ще десь. Малина, чеснок, цибуля, горох.
і той горох ся продає. Та тоді той замість іного гороха теж покладемо і яловичу. Сяк. Коровлячі шкури. Угу. Що мені з ними робити? Видав раз десь на склад. З тими шкурами пак треба буде щось придумати. Сюди ся щось довго все доставляє. Треба мені ще й тачкарню видав. Так, чекай, що ви мені там пишете? Нащо виходиш з меню продажі, якщо пише, скільки на складові того є? А там пише? А! Господи. На складах у Вароші на експорт 5000, ясно. Пилу, видиш? Я і не видів, що там пише. Я щось дома хто-то випустив. Добре, сів родині мало їсти. Іде на роботу. Не любитимся, що у нас із їдінням. Кажу, тож хибитимуся. Мені сьогодні, тож мені треба ще й тачкарню класти. Ні. Тут сесь щось доставлять. Ресурси. І сесь доставлять, а другий де суд? Лиш двох вижу. А де другі тачки? Ту їх не вижу. Не поняв. Ну, ще й тачкарню точно треба. Тачки дозволяють ефективно переміщувати містом вантажі. Після закінчення будівництва нової тачкарні ви можете замовити нову тачку. Ага. Якщо ви раптом передумали, можете скасувати. Добре, ви можете переміщувати тачки між різними тачкарнями. Коли ви починаєте перетягування. Тачкарні здійснюватимуть перевезення 3 типів, кожен з яких ви можете вмикати в панелі властивостей. Постачати матеріали до будівельних майданчиків. Добре. Та я все правильно роблю. Мені треба ще й тачкарню. Кітіна у мене туй, та й треба класти ще, наприклад, туй. На обидвох кінцях села буде, так, можу казати. Так, і це можеш виключити. І з цим я плюс-мінус порозумів, що це стає. І цю тачкарню мені треба, дуже наскоренько. Так, ропася качат. Тут що? Триває збір вугілля для поточного шару. Кого в мене там вугіль збирати? Тачку теж може. Ага. Сесі. Тут ще раз Нико не робить просто. Тут безконечне родовище вапняка. І ми з нього будемо потихеньку то шупати і всі в печі випалювати. І далі. А чи й продавати? Будемо никати. Так. Сим дали хибит ідіння. Айно. А тут ще нічого не є. Ще нічого не завезли. Кроме соли. Це якраз вони, видав, купили соли. Сись кажеш хибитим води. Чого кіту є вода? У них спирит хижу. І це не розумів мало. Це домак не розумів. Гонець прибув із Паютиного? А що мені тобі продати? Не є? Не є?
теж не є. Теплий мені самому треба. На складах у місті 800, це то, що мені треба. Малина в мене ніч не є. Не треба мені поюти на ніч. Перебачте. Ще Бугайся новий родив. Всі шкури пак десь понесуть сюди, так де? Деколи. А, треба б якось робив на складовий, бо він то поніс. Логічно би було, ні? Яловичину вже всю розібрали, я так вижу. 0. Стівка. 0. 0. Ага, значить. Туй лиш привезли. А туй, видав, привезли і вже встигли купити. Айно. Так їм думав. Та може тоді ще одного то-то. Вола однорочного, може ще одного то-то на забій пустити. Старих курів теж пак так по-інну чик-чик. Требася сохранити. Ми то забиваємо ефорт. Бобра? Якого бобра? Я не знав. І все ще не майвелика очередь. У мене була ще майвелика. У родині Литвинів родилася дітинка, маленький Семенчик. А й родина. Родина із мого села, Никита. І всі двоє прийшли. Ану, водкіть. Сисі-сихашка. Айно, водсіть. 3 дівочка, всіся вже віддали. Євгенія, Марічка і Мирослава, всі вже із цієї хижі 3 дівки, а всіся вже віддали по селові. Ейбо файно. Так, чекайте. Що мене там з'їдали? Це граві Mountain Blade. Ні, не пам'ятаю такого. Я би запомнив. Так, у мене скоро вже зачнеться збирання урожаю. Ужеся збирати. Колопні збираються, кудися везуть. Туй на 5000 маєте місто доста. Туй ще на 2000 маєте місто, добре. Збираються колопні. Туй ніч не буде, поняв. Туй ніч не буде, поняв. Туйки зась колопні. Файні такі. Туйки булі, добре. Туй посоняк. Пшениця. Посоняк, пшениця. Добре, значить у мене зась буде мука, зась буде олій. Файно. Добрі. За очередь, що, не є бобра, не є хліба. Вшитко комунія забрала. Я тебе маленько не порозумів. Що за бобер? При чому той бобер? Як чековно забирають? Не кина. Що за бобер? Так, земля виснажена. Ну, кіть земля виснажена, та будемо садити що? Ніч не можемо садити. Булі теж не можу. Ні. То мусить бути пар. Ясно. Зато на слідуючий гід пшениця буде всяде. Бо і тут пустое поле, пак на ньому пшеницю будемо класти. І тут пустое поле, пшениця буде. Я ще всі очередності не сильно розумів, що за чим можеш файно садити. 128 людей. Дуже много коглядать роботу. Тачкарню кладуть, за тачкарню керницю туй, а далі хижі, бо треба людей, треба на роботу. Омеляне, де йдеш? Йдеш на роботу? А де ти робиш? У тачкарні? Там нормальна робота. Так, туйся полажуть. Очерет, солома, добрі. Туй склад, на складове сіль. Ужеся робить сіль. Фосо. Та значить, кіть ужеся робить сіль, і у нас буде складувати на цей склад. Та
На сьому складові в мене 3000. І на сьому 2000. Та можеш десь класти сіль туди і на продаж. Замість чого? Замість сушеної риби. Не треба мені сушену рибу продавати. Ми будемо сіль продавати. Хоба! Все буде воно. А, тот польський мем, ну, знав за що кажеш. Або в мене не є бобра. Курва бобер. Ото старий мем насправді, він там ще з такою досить слабенькою камерою ходив. Так. Мені інтересно, а і сі воли коли здохнуть? Ну мені то важно знати. Яловичини не є, хоч я на забой відправляв ще одного того. Як там із продажом яловичини 0, тут ще 70 є, там ще 30. Беруть. Люди м'ясо, дай Боже, беруть. То панківняся продають раз лише у одному бовті у цілім варуші. То не густо, або ліпше гнич. Так, ту й керничку вже доклали, значить далі хижіся будуть класти. Добрі. І все не розумів. Всі кажуть, хибит вода. Сперед тебе є. Хибит вода. Никай. Ану, хибит вода. Кона беруть. З чим ідеш? Ану, чекай. Добре, ти несеш то. А ко воду несе? Ти несеш ісе, та Гнат має нести воду, айно? Ні, Гнат відпочиває. Я сих ніч не розумію. Бобер чи бобер? Курва бобер? Я не знав. Я в польських наголосах сильно не розумію, бо має бути видав бобер. Айно, бобер. Дораз ти спишуть вшиткі стіни з тегами, що у них є сіль. Чекай, та в мене фурт буде сіно. Чоловіче добрий, никай. Єден обуріх на 7000 сіна. Другий обуріх на 5000 сіна. І на сушарках никай. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. Та й тут ще один обуріх на 1000, просто такий запасний. Перебачте. Тут треба, видав, ще один обуріх класти 7. Такий манюнький. Ні, не біля огня. Десь тут можеш покласти. А вать не можеш. Мені ся видить, тож класти обуріх ще і тут теж непогана ідея. А цяк. Що, збиратися вапно? Збиратися, бо треба ми люди на роботу. Зато треба класти хижі. Треба класти хижі, люди добрі. Ану, хочу видіти, як кладете хижу. Ану. Хочу видіти. Так, може вони мус тут у ту воду уливав, то і не п'ють. Слухай, он набити. Так. Mount Blade 2 Banner Hold. А можеш мені будь добрий веречі А от ні, чекай, я собі скопірую лінк. Я собі лінк скопірую, пак поникав після бавки. Все, я собі вже скопірував лінк на бавку, та тепер вже мушу поникати. Так, тую угля нич, а й бо ту ще на складові теж нич. Інтересно, а ту й на продаж угля не є. Значить, будуть випалювати новий. І тут вже не є угля. О, началася проблема. У мене не є ніде угля.
Нула. А як підняти пріоритетність угля? Ніяк, бо збор урожаю все має пріоритетний. Та мусимо раз чекати. Кажуть, уже ось не є гвоздиків? Ні, гвізді раз є, добре. Це село чим майдале, тим стає майкомпліковано, і мені вже тяжко маленько слідити за тим усім, як воно все фунгує. Тут яблуньки вже скоро будуть приносити плоди, ні? Дораз другий гід закінчать, як яблуньки внесуть. Так, зерна пшениці вже має бути доста, ні? Цього року. І все ще вижнуть. Та й було в нього ще одно поле з пшеницю. І все видав. Були в нього 2 поля з пшеницю. Ну. Посоняка повно. З посоняка будемо робити олій. Олій! То, видав, треба ще одну ферму класти, бо люди не встигають, так ми се видить. Всіх людей мало. Мені треба більше людей. А на то треба більше хижів. Кивайтеся. Так, хлопці, це вже мало більше година прийшла. Виникайте, як строїться хижка. А я собі піду наберу ще водички і дораз це вам верну. Нікуди не втікайте. Так, а ну що там тут і лингарі? Ще не доклали хижу? Де в галиба? А ну, кивайтеся. 5 раз майщиковно. Ну, а це вже друге діло. То я прийшов, а вони щось хижу не кладуть. Ну, не кина. А чого двері сюди? А де буде? То я сяк поклав. Аж двері сяк. А де буде фургіта? Ну, капура. Не фургіта, капура. Куди будуть на вулицю йти? Видав сюди. Бо тут вже мусить бути сюди. А, то видав я. То видав я посунув так хижу чумно. Бо і сися так стоїть, то штуйка двері сюди, а хижа цяк на бока. То безюно я посунув. Ну, а сі ще не доклали, а вже везуть на слідуючу хижу. Файно, файно.
Так, добре, що там у нас із збиранням урожаю? Когось туй ладиться, то. Пшеницю збирати. Алло? Що ви там всі чините? Ти тут ще не зобрано? Я не розумів. Несеш 4 клопні? Ганьбила бися. Так серйозно, де сесі всі люди? Виконує польові роботи. А ну, хочу видіти. А, вони ще й туй збирали, то посоняк. Ага, я не замітив. Поки би це вже листопад. Та кніть дарабом. Туй ще не зобра, то є нич. Це все хаща була, тепер ніч не є. О! Туй людися поженили. Файно. Із мого села ободвоє. Файно. Я, правда, надіявся, що мені ще люди прийдуть. Ну добре. Кажу, то ж хибитим ідіння. Яся цьому приладив. Я їм хотів туй класти болтик. У котрому будеться продавати всячино. Не той, а той буде болтик. Сяк, а напроти нього лавиця. Сяк. Добре, що будеться продавати у болтику? Давайте поникаємо на то, що є близько. Малина, горох, туйся продає близько, ніко то не бере. Молоко се тут продає, древася продають. Що майдалеко є? Булі. Давайте булі будемо продавати. Капуста тут є. Риба. Риба лиш далеко є. Давайте тут продавати рибу. Я не дуже знав. Туалета не вистачає, правда. Та, ну, не лише туалета, много чого не вистачає, айбур. І без того, на секундочку, тут доста читаво продумано никий. Що мені з цими шкурами чинити? Ну, ти знаєш, ти будеш знати, що з тими шкурами чинити. Я вже прочитав. Я вже в шоку, що з ними треба чинити. Так, що люди люблять їсти? Бурак? Бурак се лише там десь далеко продає. Та й може ще уліювати молоко треба. Тут молоко є, значить тут се буде ще улій продавати. Всяк. Доста. Ще ся жалієте на нестачу? Ні, вже се набрали, вже все добре. Так. Айбо це ще не конець, тут ся буде і далі село розростати. Тут ще 2 хишкися покладуть. 3. Усей сурдик. Мукася тут продає. А де Мукася ще продає? Мука теж лиш тут у центрові. Ой, ну ніч. Добре, що там у нас із пшеницею? 10? На локальний ринок виці ця мука продає, айно. Чеснока дуже много. Не встигать продаватися. Стоянка тачок. Чоботарня. Чоботися чинять на експорт. 700. Добрі. А на локальний ринок де суд? Туй суд. Туй цуря. Цуряся і на експорт чинить, айно? Айно. Або на то треба. Угу. Ясно, добре. Немає тканини. Дораз буде. Туй колопні. Суд. Угу. Добрі. Все буде його. Так.
Розслабилися, закись пішов брати воду. Ну, зато прийшов з водою. І це в Хешку, і це доста добріош молода родина із своїх людей, із мого села. Айбо мені треба більшу цифру, у мене 26 відкритих посад, хто там буде робити? Мені би треба, бо і нові теж приходили в село. Ай-яй-яй, правду кажеш, музика така, розслаблена, хочеться жити. Уже бись лишався цю роботу і йшов сам із ними там парадички садити. А, той парадичок не, аби сте знали. Що, виснажена земля, далі пшениця не гонна бити, ясно. Тут щось таке, може клопні туди садити, айно? Айно. Все, ви збирали урожай. Такое гіби ви збирали. Ще в снопах. Щось дуже мало пшениці тут. Це в неї нараз на помол взяли, не гонно бити. Де вся пшениця? 289 не гонно бити. Сонячника 500. Сюди лише 240 завезли, щось якось дуже мало. Такое вже село, никайте. Кампець, всяк. Ну, хижу доклали, супер. Місто раз нічийне. Так, туйся ідіння продає, риба. Добре, добре. Улій ще лиш не завезли. Я, може, повного всього хочу на експорт возити. 400 малина. Тут нікого не робить. А, не. Там все добре, там сезонно. Там сезонно, все добре. Та й тут сезонно. Все добре. Що у нас сіль? 720. О, це вже файно. Ви сіль куди возите? Сюди на склад. 160. 3000. А мені туди ту сіль до мак не треба. Заберіть і оціть. 160 соли заберіть на цей склад. Най воно буде, так, як має у єдному містові. А ще сіль возять на експорт, айно? 2500. Добрі. О, нова родина. Буде більше людей, буде більше слобідних робітників. Все файно. Так, жовнірове. І в них уже є дворічний Петрик, не хоч що. Так, сись уже нараз такой на роботу, а ну, шуп. Постачає ресурси. Куди він постачає ресурси? Щось він буде, ага, дрова буде десь вести. Добрі. Файно, Міся вже любить. Місячний дохід 2,40, податок на землю 2,15. І так у нього дорого жити. Так, що там у нас? Ну, та людися не аж так пілло маут. Нормально ся маут, нормально. Ото туйка сесі якраз видав. Сесь 16 має. Сі маут лише 5, як і се. Місячний дохід. А вони що, ніде не роблять це що? Він на стройці робить. У них лише... Вони ся дуже бідно маут і не розуміють чого. Нати мало грошей. Там у мене склад. Тут вже кладуть хижу, добре. Тут мені треба буде класти ще один болтик із якимись другими продуктами видав. Ну, зараз буду... А, у мене тут вже 2 є. Бурак, мука, дрова, риба, яловичина, сіль, молоко, олай. Ну, файно досить. Що у нас там по худобі? 13. Бугайок. Корова. Корови я раз різати не буду. Всі 4-річні теж раз. Кілько корова живе у цій грі? Тут не пише. Для розведення корів потрібно, що має один бугай на корівну, ви можете зробити з богів вліво, і для виконання цього була має бути, що має один піде.
Ви можете здобувати скотові для виробництва м'яса та шкур. Працівники скотові відбирають найстаріших тварин для забою, коли досягнуто межі поголів'я, або коли ви призначаєте на забій окрему тварину. Воли та останній бугай ніколи не відбираються автоматично. Взимку кожна тварина споживає бла-бла-бла. Ну, не пишуть, скільки годів вже є. Не пишуть. Лише ж... Ну, та найся туди плодять. Найся туди плодять, а там буде видко. Так, щось прийшли ми торгувати. Айно? Ану, олов'я євня. На експорт 1500, айно? Є, добрі. Олов є, мукивня раз не дуже, не буду продавати. Цурявня теж почти не є, не буду кивати туди. Ну, та раз усе. Туди раз готово. Що ми пишете? Окрему тварину, дискримінація. Ти за що? Я мало не порозумів, за яку тварину. Я не встигав нараз чат читати. Писало ми, доки ціну я доти живу. Пак, айбо... Ну я розумію, що доки ціну я доти буду жити, айбо не прожеє корова там кіко. Ну 10 годів, 20, 30 годів, кіко корова проживе. Я зайсеся з відео. Понятно, що і сіна буде доста. Ту 7 тисяч, сіна їм буде доста. Айбо кілька годів теоретично вона може жити. Ай, ну окрему тварину можу відправити, бо її вбивали. Туй. Видиш, такою можеш галочку вибрати ось тебе на м'ясо. Мені треба буде лишити собі бугая ще якогось нового, бо цьому вже 4 роки, може вже не буде дарувати. Туйся дотить хишка кладе. Тораз уже доріг тут. Так інтересно, я думав, що вони будуть хоснувати сей путь, а вони собі тут витоптали ще один. Пак гиби не бай. Їм туди май близько. А, тачкарня. Я за тачкарню забув. 2 і 5 тачок. Даже 3. Най хоч іденця на роботу найде. Сісі мені нащо, я так і не розумів. Хіба малину там продавати. Нова кушниця. Ж берегти. Так. Буде експеримент, узнаєш. А що, попробувати дотягнути якогось на тільки годів, кілько буду берувати? О, хишку поклали, раз у ній нікого ще не жиє, а вже так і нараз кладуть сусідві. Добре. Так, як у нас туй? Туй у нас все добрі? Як ви собі живете? Файно? Кому там води мало? Сісіся назад жалують на воду. Перед ними колодязь, та й ну, не домак пустий, а внися фурт жаліють на воду. Оксано, водки череш воду. Та й вона тут так і робить. Вона робить у хижі, вона робить у боуті напроти своїх хижі і їм ніколи за водою піти, це що? Я не розумів. Так, там нова родина зайшла. О, усіх теж будуть бджоли, всі теж будуть робити мед. У мене ще одна родина пасічників. Никите. Туйка пасіка така нормальна, туйка ще одна. Туйка лише єден, тот улик не знав чого. Та й туй буде. Та треба, значить, класти сюди ще одну хижу сяку. Ну так, оба. Ацяк.
Добре, я тут собі ще. Тут в мене має бути так файно достати. На цьому острівкові, так хижочки, то все. Ну, та буде меникати, коли виздихають корови самі від себе. Я цих май старших буду лишати туди раз. Хоч треба гадкувати буде, аби не було їх більше 20. Бо коли їх буде більше 20, та будуть їх автоматично забирати на забій. Мені то не треба. Так. Що у нас? Огірки тут до мак не йдуть, гарбузи йдуть, добре. Гречка не дуже йде. Ну, добре. А воно якось пріоритетно майся кладе на експорт? Це як? Бо в мене там гречка на експорт стала. 3000 соли на експорт, цуря, обув, гречка. Гречка туди покладемо 4000 на експорт. Угель, олій, мука. Муки дуже мало. Чого? Туйня пшениці лише чогось 200. Туй домак не є. А мука десь все? Це вже муку перечинили? 500 муки у мене лише було. Щось мися дуже слабо вірить. Дуже мися слабо вірую все. Туй пар не мусить бути. Туй може таку і пшеницю садити. Туй теж. Туй пар не мусить бути, туй може посадити буде булі. Ні? Це не дуже. Це ліпше крупні. І туй замість пару може крупні вліпити. Ні? Ну добре, то туди гречку. Гречку потягне? Не потягне. Ну добре, не буде пар. Ну туй пшениця буде, туй 100% буде пшениця, туй мож... Не, лиш раз так і є. Я ся в цьому сильно не розумів. Зась з водою проблема. Принесли? Не принесли. Іде за водою сюди. А з цього чого не беруть? Може не добра. Може бути, ось така якась паскудна вода. Розташування близько до річок робить воду непридатною для споживання населення. Матір, вам солодку. Та ця вода і не добра на то. А сися добра? Ще й не знав. Та значить і ви цю воду не дуже беруть. Та зато сюди май ходять. А, хмари вам зелені. Дуже дякую за стрім, мав уйти по справах, гарного вечора. Добре. Красно дякую. Пойте пак ще. Ми бавимо много всякого, не лише село, просто дуже не затягло. То пак буду йти. Писало ж вагітна? Де? Ож саму друга? Де? Сися? Айно, правда! Я й не знав, що це кое пише. Вона тут робить у больниці. Та в них все скоро родить дітинча. Та буде в них двоє. Там Мечиславові вже 3 рочки. Класно. Так, треба думати, що пак з тими шкурами робити. Там має бути та грабарня, це кий галиба, ні? Виробництво, грабарня. Для виробництва шкіри вам доведеться піддати сирі шкури грабуванню протягом 6 місяців. Оберіть кількість шкур, що оброблятимуться в одній партії, та кількість партій. Кожну партію мусить обробляти окремий працівник. Якщо партію буде залишено без догляду на тривалий час, вона може зіпсуватися. Щоб почати нову пару, ми зібрати необхідну деревну кору, вапно, сіль та воду. Це мені треба буде, кора, ясно, вапно мені треба раз. Добре. Та я не задер то чинив. Триває збір вугілля. Щось раз не збирать нич. Вапняк ся бере, а вугілля щось ся нич не то. А кить я туй
платню довержу. А? Найдесь? О, все. Нараз все знайшло. Хтось там уже то-то. Хтось там уже почав думати. А ну, де там хишка ся докладує? Так. Ну, а я теж перед цим не відео ж такое пише. У родини не є ідіння. Я вам дам гроші, купіть собі. Або це теж лишся поженили з мого села. Це вже дуже у мене много таких родин. Та при тому Марічка ніде не робить. Та найде їсти принесе. А ну, 10 дрова продають май близько. Тут десь малися продавати дрова. О, туйка. Туйка ніч не є. Чого? Бо вже забрали. Резерв. Нова кушниця. Що тут з тачкарями? Нормально все? Тачкися ще чинять. Добре. У мене, я так розумів, з транспортом велика біда. Що вони не встигають доставляти все. О, вже накупували і бураку, і риби, і олаю, і муки. Все, добрі. Онь, ти непривично, коли по-українськи говорю. Тут лише по такому інструкції пишуть. О, гонець із Мерфи прийшов. Що би сте хотіли? Олії у мене є 1600. Та 1600 ти і продам. Муки раз нема у ніч. Соли. О! Прийшов мій час, я буду продавати сіль. Все, ура! Я сіль продаю. Класно. З цурем раз біда. Так, у мене того року був урожай коноплів. Туйка. Туй мало бути 800. Ну, і далі то іде сюди і має чинитися потихеньку. Немає тканин для виробництва одягу. Та туйка 10. Тож найще якось один робить. У них може якраз із цим, із постачанням проблеми фур. Може і ні. Так, добрі. Уже пішли потихо орати. Добре. Бо не всі поляся будуть орати. Тут де парта ясного ж не буде. А що тут і стоять? А де всі люди? Де робочі? Де різнороби? Ну, пішли і другі. Добрі, файно. Написати можеш по-русинське тлумачення вченню. Та, чесно, я б йому написав, але я не думав, що буде їм аж читаво інтересно того. Хоч направду мені ця бабка дуже полюбила, я б радий помочи, куби чим міг. Так, сесі уже усю пшеницю домололи. Такой. Та й все на експорт. Туйка що? Туйка мені це не треба, туйка навіть буде лише малина. Ну, туйка локальні живуть, і Марічка ніде не робить. А чого ніде не робить? У мене тільки міст. Відкритих посад 30. Я знав, мені треба школу. Школа має бути десь у центрові села. А от як мінімум недалеко від центра. Наприклад, туй. Може туй школа бути? Не може. А туй? Може туй школа бути? Не може. Туй не буде парувати. Да. Тут буде якось не файно. Де би школа була? Ану. Туй коло саду. Туй коло торговища, попіля складів. Не китайся, важно, треба школу класти.
Без волів орання не було домак, такое кажеш, майшіковно стало. Із волами орання домак є в перший раз. А ну, кажи, де нам школу класти? Я хочу, бо дітям було недалеко в школу ходити. Та мені школу треба, видав, десь туй класти такою. Або ні, туй не буду класти. Тут тачкарня, гентишова хишка, я то не хочу. Туй найліпше буде, ні? Найбо туй школа була. Да, як. Коло рибарського міста. А воно так якось криво, я не знав, у мене з плануванням Вароша домак біда, велика біда. Та мушу туй класти. Коло всього. Де би було? Ну, та було б інтересно. Раз толмачиться по нашому Майнкрафт, убись знав, лише то дуже-дуже довгий процес. Коротше, я кладу школу туй. Авать. Де класти? Авать туй. Я не знав. Придумайте, де буде школа стояти, будьте добрі. А я профітькав 10 дітей народила. Ну, кампець. Та рибу є кому ймати? Нікому рибу ймати. Мені треба більше людей. Мені треба більше людей. Тут вода добра? Це не дуже. Не знаєте? Видки вони воду носять. Так, хишка напроти хижочки, файно буде. Родилася майже у той, що була на 8 місяці. А, дуже гонно бити, а видиш, а ти розумний. А ну. Айно. Се вона так і робила. Се вона так і робить, ні? Десь недалеко. Жульниченка, айно, все одно. Назвали її Зірка. Ну, золотий. Чокранити. Ну, 138 людей, і в мене на секундочку вже дораз 3000 того золота. Це дуже поранно. Мені треба купити желіза. Якраз добре ось нагадуємося, треба мені купити желіза. У деркачі заженемо, там, так мися видить, було желізо. Дерев'яний міст зробили, добре. Тут пак буде рибарня ще одна. Добре, бо до рибарні ще... А, такої очереді рибарня, добре. Та най буде. Такої очереді рибарня. Думайте, де школа буде. Це дуже-дуже важно. Тут так нікой не хоче йти робити. Я не розумів. Чого? О, хтось уже пішов. Та й ресурси лише швидше сюди донести, недалеко. Пойме за не вникати. Узяла, вела. І все. Іде гет? Куди вона йде?
А, вона йде уголь носити. Угля туди ще треба. Поняв. Добре, все, ніяких претензій, перебачте. Добрі. Воно все нараз там має, да, якби ти видав. У мене вже золота 3000, кемпет, та я багач. 5000 угля, 1000 обуви. Обуви в ньому много. А де друга обув пак на складове? Туй. Туйка цуря. Цуря мені чи не треба, он тільки на експорт. Мені на однушній ринок ще не похибити. У вас як із цурем? 2 з 5, ото теплий, 3 з 5, 2 з 5. Тут ще якось відпочивати? У мене тут був старий центр села. Школу клади, де ліс мало зрубаний. А, оштуйка? Ну, може і сяк. Файно буде школа піляхащі, так, навіть не дуже аж піляхащі, так. Так, гонець у деркачах, желізо 1000, беру. А вам що треба? Угіль 5000. Можу вам продати. Пішли сме. Гречка 1000. Забирайте. Обув 1000. Пішло. Файно. Та я мав з чим наторгувати. З мерфи прийшов. А я му раз ніч не можу продати файного. Можу му продати лише. А ні, гречка туди вже 1000 пішла. Ану, теркачі. Експорт, гречка 1000. Добре, значить цим я можу продати усі 900 гречки теж. Файно, сяк би йшло. Сіль 450. Добре. Паранно. Соли у мене буде. Сілься носить. Сілься вираблять, сілься носить. Все буде добрі. Та я гроші на торгу так, йой-йой-йой. Маєш бізнес-жилку, но. Так, школася буде класти туй. Но ще не скоро. Ще перед школою треба мені покласти хижі, рибарню. Рибарня. Тут теж треба буде 3 людей у сезон. 3. А січень, лютий та грудень не сезон. Тут мені треба буде 3 лоді. І теж найчинять. Тут сушену не роблять. Сушену роблять лише там горі. Там найсвіжу продавуть. Ні, так би було логічно. Кіть усіх проблеми з водою там, та може туй покласти колодязь. А цяк, далеко від води. Далеко від ріки. Не, бо то ж дуже близько від воді, а сей стуй такою центрові, та мало би бути їм нормально. Так ми ся видить. Ну, звучить доста логічно, ні? Маєш файну бізнес-жилку. Не знав, може мені просто повезло. А чекай, я на минулому стрімові був в мінусі. Яка бізнес-жилка? Я тебе прошу. І сі тягаут, щось дуже-дуже потихе. Дуже потихе. Я не знав, коли буду мати то вапно. На туті коровлячі шкури. Що, ще когось на м'ясце заб'єме. Богайовий 5 годів. Всьому 11 місяців, всьому 8 місяців. Других у ня раз не є. Та й добре. Це можу купити ще коров.
Так, у родині Матвієнків дітинка, маленька Ганночка се родила, файно. Вони тут лише 2 роки у них никати, яка вже ту й вигучила береза, це кий бідайся. Що вони ся собі тут посадили? За 2 годи. І сі лиш 2 годи, то тих теж деревцятко. Так. Де там сесі з деревами? Тут уже май дерево таке. Шкода ж не можеш поникати котроє дерево. Угу. Ну, інтересно. Був на пару минут у мінусу, і то ся не рахує. Ну, у мене там була тяжка ситуація, бо платню робітникам треба платити. У мене той гід був дуже паскудний із садженням. Я перевихоснував був ресурс ділянок. Та у мене у той гід було усяде був тот пар, а це киош. Нігде не можна було садити. Та ото не дуже економічно було вдарило, бо я ніч не міг продавати. А туди в мене ще не було такого експорта угля, обуви, олову, такого ще аж дуже не було. Я ся на муку найбільш орієнтував. А ні, був не вже улій, був вже уліє, бо таке. Несерйозно було, можна так поїсти. Ну такі ковнися будуть тягати. Я їм уже й платню звисив. Кампець. Добре, аж хоч торговля іде. Вже 3,5 тисячі. Господичку. Та я можу купити... Я можу ще й на село купити за ці гроші. Чуєш, 3,5 тисячі. Так. 2 роки, як яблука посажені, вишні, абрикоси. Коли воно зачне файно родити? Тут люди спочивають, молодці. Продається тут і все. Все ся продає файно. І булі, і риба, і бурак. Файно. А ну чекайте. 2 минути. У мене тут якось мнявкат. Так, перебачайте, треба було
Мацура пустити погуляти на вулицю. Деколи і таке ся стає. Так, що м хотів? Тільки мушу нараз оповісти із усіх цілей, які у мене були на стрім, найважна вже виконана. Ми варимо сіль! Самі! Не знав, на чим тут дерева, правда? А, ось вони кладуть огня, а ропася сушить на тому. Айно, сяк. Ну, криничку поклали, будуть із неї брати люди воду. Далеся кладе обуріх біля сього, добрі, бо треба вола місти. Тут можеш таку сушку палити близько. Ні? А цяк туйка. І пак мож буде знести кіч що. Ось туй, накосили, обуріх занесли, все добрі, все близько би було. Туй може ще й воду треба брати, та може ацякоє покласти. Гитуй на воду, ні? Таку і біля моста. Цяк. А дотить найхижу кладуть. Добре. Заробиш много грошей на соли. Я ся дуже надію. Я хочу стати солевим магнатом. Вони пак казали, що вони все у бавці будуть фіксити, бо не було тільки соли. Так їм читав, ож тепер воно так фунгує, ож запаси ропи суть у будь-якому місці на карті. У будь-якому місці на карті. А у слідуючих апдейтах читаємо, що девелопер хоче так учинити, аби палиш подак, де була. Аби не можна було хоч де класти. Я, правда, раз не знаю, як то буде фунгувати. У City Skyline там є таке ось, коли хочеш класти добичу якихось ресурсів, та карта підсвічується, де тут ті ресурси суть. Видав, тут буде, да, як так фунгувати і тут. Добре, що у нас тут буде гречка, пшениця, колопні, то десь треба буде мати де складувати. Тут у мене склад на колопні один, та й другий. А щось дуже-дуже-дуже слабо тчеся то-то. У мене полотна так і не кусне. Щось дуже ото потихо їм іде, дуже. Мені ся не любить. Ану, ще людей. Або колопнів не є. Може треба було тут лен садити? Або ще одну ферму класти, я не знав. Як має ефективно. Малинася потихо збирають. І до мене упаюти, не никати, це будуть брати нашу малину. Так, туйся риба і мат. Добре. А, вони собі сюди пішак учинили, вони по мостові не ходять раз. Ну добре. Не бай. Так, будеся класти хижочка, файно. Та туй може покладу ще єну авать дві, та й сей сурдик може уже не кивати. І ся вода буде така технічна, видав, а ся така пити. І се, видав, добрі фунгує, бо вже люди не жалуються, ож хибитим вода. Так, сіна повно, добрі, паютиноє. Малина. 443 малини продаємо їм. Вони много чого би купили, або то треба доставляти, а у мене доставка щось паскудно сюди фунгує. Біго знає чого. Так, що у нас тачкарня? 4 штуки вже зроблені. 3 тачкарів бігають. Так, мені треба більше людей, мені треба хижі класти. Сісі коли будуть? Сізась, бідняки. Чого у них все так паскудно? На їм поможу хоч мало. Епін усієї юної родини, не знав, запримітили сте були, ні? Епін у них фурт ніч до єна біда, ож їм хиблять гроші, вже двічі писало. Не знав. Так, коли там вся школа строїть?
Ще не скоро, добре. Ще перед тим 2 хижіся будуть класти. Ну, йде потихо, йде. Що, більш ми нічу панютину не продаємо. Цибулю, морков, яблука, вапно пак буде, пак по тому. Мука у няничне, олово у няничне. Ясно. А кому обув продавав? Та й сіль. То видав було у Деркачі. Чоботися чинять. Кромеги на експорт мають бути ще й десь. І туй на складі, добре, добре. Постачання добрі. Туй постачання теж все добрі. Айно. Так. Обана, обана, а якісе. Хибит вода. Це вже не хибит вода. Когось несе воду. Дітвак? Ні. Дітвак купив був бурак. А воду ко несе? Раз не ясно. А ні, Роман. Роман воду несе. А й без цього колодця. Та вони тільки воду п'ють, то що вони і сесі тот в колодязь хуснуть. Пфі. Ну сесі загумаут кампець. Так, що в мене тут на стайні? 18. О, і це вже читаво. Значить, цього бугая мож берегти. І корову берегти, поникаємо, які вони проживуть. А далеко і буде більше 20, та м'ясник сам забере. Ген теж своє діло знає. Тут лише 2 болтика, а продається в них, дай Боже. Щося не продає. Сільця не продає. Ні. Ага, м'ясося не продає по понятним причинам, бо м'ясо раз не є. Ось це за моїми. Ідуть купувати мої 400 малин. Так, гонець із мерфа прийшов. А що ми можемо продати? Сушеної риби у мене ніч не є. Сіль. Пішло. Льон не є, солонина не є. Гречка. Пішло. Улов не є. Сонячника не є. Добре. Ну так, раз сяк. Ой-ой-ой, маленьком то не наробив дурниці. Той раз лише 2 рибу мають. Сушену рибу не роблять докус, або і не треба раз. Так, ту і млодь роблять, тайно? Роблять, добрі. Лише йде на роботу тепер. Це сей пасічник. У них меда буде много. Мед у мене ся продає, мені ся то дуже любить. Де? Мід? Нич? Він ся то і так і продає. А всьому не є? Меду не є. Не олов, не риба. Так, гонець прибув у Деркачі. Обув 1000. Пішли сме. Угіль. Усій. Мед, яблука, малина, цуря. Цуря в мене не є ніч. Може цуря раз не продавати? Так, стоп. Мерфа, паютине, Деркачі. А не треба вам було соли? Ні. Скільки у мене там гречки обстало, теж і найся продасть. Що такого розумного можу ще на експорт? Так, желізо мені 24 желіза. Желізо у мене туйка на складові має бути. А, там ліміт 1000. Та сюди туди. Угля не є. Це вже інтересно. Туй не є. І туй не є. Ну та скоро буде. Скоро буде. Туйся вже дораз випалить. Бо я дуже читавий експортер, айно.
Перемістити ресурси тачкою. Угіль. 5 стівок. Сюди. Та й буде добрі. Ну, а сі вже докладу тхишку. Файно. Ну, я був шайно. Ціль на нинішній стрім я вже виконав. У мене вже добила ціль. У мене вже даже може в перспективі буде СС вапно. Ще не знав коли, правда? Так, пуста хишка. А ну, никайте, пуста хишка. Ще 2 де кладуть. Туйка. Я хочу і ту ще пару хижів. А цяку би били. Не похобіло би, не? Капусту садять. А ви ту і капусту приймаєте? Капуста. Давай хоч 1000 капусту. А де її продаєте? Туй продають. А туйка нич. А ми тую полеме може пак ще один болтик. Буде файно. Треба розникати, що люди направду будуть купувати активно. Горох, капусту туй не є. Та ще щось таке, як чеснок. Чеснок туй ходовий? Чеснок, продається. Ну. Та ми покладемо тут ще один болтик. Туйка. Цяк. Та тут буде горох, чеснок, так їм казав. Що там ще такого було? У всіх магазинах, куди май далеко. Хрінь. Хрінь та й цибуля. Хрінь та й цибуля. Буліся там продають гурі? Ні, буль не є. Та може булі продавати ще. Ай, ну сяк. Сяк буде добрі. Так, туйки на воду теж вже є набирати. На обидва боки файно. І туди, і туди. Туй з водичкою проблем не буде. Сілься випалює, видиме. А там тут і двоє воли спочивають. Тож ропи накачали. Воно ся випарило. Сіль забрали. Файно. У мене вже 4000 золота. Юй-юй-юй. Та я, знаєте, що вчиню? Я налоги маленько балю. А що? А я можу. Я упалив налоги. Нігде такого не було, видав. Я май добрий газда. Я май добрий газда, якогось ти могли видіти. Я вам кажу. Так. Це мову малину везуть. Не кийте. Добре. Малина той на експорт буде дуже довго збирати. А що ще такого я можу на експорт возити? Сіль, понятно. Цуря щось не дуже йде. Ну, покладу обмеження на 500 ліпше. Гуляли ж 4000, бо він теж щось слабо. То-то. Бо в мене фурт хибит угіль туйки. Хоч гвіздя он 650 набралося. А гвіздя у мене ся ніде не складує. А можна тут складувати? Мож. Так, 4, 2, 2. То буде теж 2000. Та гвіздя навіть складуть на склад. Не оботуй було. $650 гвіздя на склад. Ну, а що воно буде там стояти? Із цю вапнярську печку все дуже тяжко. Когось знає, як це має робити. Вони збирають угля та збирають угля. Мені, видав, треба просто перестати продавати угля, не?
Перестати продавати угля. Докус. Все, геть. Раз. Найонося збирати мені на склад. Що тут? Земля виснажена. Ну, та добре, та буде. Та буде ячмінь. Ні, пшениця. Пшениця гонна бити, гонна, добре. А, це вже серпень, це вже збирав урожай по тих. Добрі, файно. Глядаються різнороби, а їх не є. Треба ми люди. Мало ми люди. Тут двоє рибуй мав, тайно. Двоє галасів, тут лише один був. Несерйозно. Тачкарі туй суд, тачкарі суд троє. Тачок 5, їх троє. Дуже ся скоро зношу тачки. Тут і маленько май поріхтовані. Ну, айно. М'ясо на горчиці, ну кампець. Та ти тепер прийшов? Ко я вже дораз 2 години стрімлю, а вже дораз буду кінчати. Та ти тепер прийшов? Ники, яка у мене нова кушниця. Сятуйкася зачинав той центр, а тепер ники, кілько у мене вже хижачок сюди горі. Поникай лиш. А сюди долі. А тут у мене вже рибу й маут. А тепер ники, яка у мене туйка індустрія. До пана, у мене туйка солеварня, я сіль варю. Сам. Там, ники, видиш, там лиш ратиці підскакують. Ото у мене там 2 воли крутять голесо, тим голесом качаться ропа, ту ропу сушать, і з тої сушеної ропи пак буде сіль. У мене є своя сіль. На складові в мене вже 1000. Туй ніч, а ще й на експорт. Я вже продав сіль, я тим вже гроші заробляв. Ти си пам'ятаєш 50 жителів, то в мене вже їх дораз 150. Я вже скоро буду церкву класти. Церква у мене, знаєш, де буде видав? Церква у мене буде десь тука. Тука покладу церкву, бо воно було близько до входу в село. Ось як ідеш у село, то без відів Тиметію та й церкву. Це найважні такі елементи села. Тут у мене вже посажені яблука, та й вже суд яблука. Ого. Все, у мене вже суд яблука, а тут що? Тут ще ніч. Вишні та й братська ще ніч не дають, а тут у мене вже суд яблука. Та то мож сюди на експорт, а мож і на однушній ринок. Будемо продавати яблука. А де мені їх... О, нова родина йде. Супер. О, а це вже мені ся любить. Нова родина вонкашня така. У мене... Чуй, у мене тепер така була проблема, ось мені хабіли люди. Я хочу більше робітників, а вони мені не йдуть, бо я кожен раз, як кладу нову хижу, то посиляться там молода пара з мого села. Та мав з тим страшний проблем, чуєш? А, бивись на футболі з цим бурами вонка. Ну, та так файно. Була б ганьба тебе за то ганити. Я просто футбол не бавлю. Та я прийшов тільки з вами село строїти. Так, 7 фурт хибит вода. Та я вам вже поклав тільки то. Так, треба десь продавати яблука. А ну, никайме. Де бись ми продавали яблука? Де у нас много дублікатів? Так, молоко продається і туй. Та туди туйка не будемо продавати молоко. Будемо продавати яблука. Угу. Та і з цього боку туди треба десь у іному містове яблука продавати, так. Чеснок, капуста, булі, бурак. Даже не знав. Та може туй класти які яблука будуть продавати он там. Та може туй замість малини? Малина туйся не продає.
Ну, не дуже ся продає. Та будемо продавати яблука. Все, забрали їх уже в комору. Сюди? Не, сюди. Угу, доставляють яблука. Добре. Морков. Морков ся ніде не продає. Або я її від людини купую. Туся ніч не дублює. Капуста ся дублює. Значить, замість капусти морков. Тоже 500. А ось даже це брати від людей. Так. Не пілуйте. Гонець із паютиного. А що б вам продав? У мене є малина. Не є в мене малина. Та ніч вам не продам. Так, поле. Ага, сонячник не буде, пшениця буде. Добре. Що б хотів продавати? Хотів їм продавати морков. Та морков можеш продавати тука. Морков туй. А ще покладемо, може, один болтик десь туй, де буде морква. Хрінь, чеснок, обув. Ні, та мусай ще класти туй болтик. Тут у мене будуть гарбузи, морков, молоко, може. Тут се продає молоко? Де близько се продає молоко? Там, добре. Туди не мусить. Айбо... Обув, а вай цуря такое ще може. Не? Найби було цуря, та й сметана, м'ясо, сир такое ся раз не робить. Вишні, бурак. Тут і тако яблука. Найби були. Яблука люди беруть. Ага, ось накручуєш відео. Ага, супер. Та файно. А то якийсь у вас професіональний футбол, чи такий аматорський? Це просто бавитися. Фі, в мене вже 155 чоловік. Читав. Так, то все колопні. Збираються сюди. Тут 2000 наскладують, тут 5000. Ну, та найбися робила якась та. Щось полотнося дуже слабо робить. Не любиться мені це. Но, до кінця вже і школу кладуть. Буде у мене школа тут. Туйка. А я доти ще хижучку покладу. Так. Оба. Так. Та й туй можеш пару хижачок іще класти. Так. Земля вже не потягне пшеницю, а потягне гречку? Не. А колопні? Не. Льон? Булі потягне. Добре, та най будуть булі. Ага, така ліга у малому футболі, люди поскладують мужство, а можу грати. Ну та добре. Добре ж такое є. Так, а ми хижучки дотить будемо далі класти туйки ще. Так. І таку ще одну сюди. Так. Чуй, каже, ось не є в них води. А туй колодязь чий? Кому? Ніхто з нього води не хоче брати, це він теж дуже близько до ріки. Та я туди туйку покладу колодязь, хіч вам це там не любить. Так, сира риба туйся чинить. Нормально. І туйся риба потихеньку імати, галаситься. Добре, по соняку мало.
Угу. Пшениці почти не є. Пшениця ся потихеньку моле на муку. Мука йде на експорт. Мені не треба 5000. 2000 на експорт буде доста. Бо мені треба ще й свою муку продавати. А своїм ся мука докус не продає. Шкода. Зато гречки мав 1 мільйон. Цього року гречки було, йой-йой. А все на вонкашній продаж, собі ніч не беру. Менеся гречка десь продає? Чи не продає? Мала бися продавати. Ото вони, видав, збиток лиш повезуть. Я сильно з шпортом не дружу, но у мене є біцігля. Та я ся вожу на біциклі доста много. Ну, послідній час даже дуже много. А дека возилися у Нижнє Солотвино, а то туди та й назад 40 кілометрів. То було доста читаво. 40 кілометрів. Чоловіче, добрий, то не слабо. Так, ту й сілься робить дуже шиковно. Сим зась хибить вода. Та і сись недобрий. Як то? О, уже 20 курів, добре. Та значить, кіця ще уродить якоїсь телятко, та вже буде і м'ясо. Файно. Молокося продає. Молокося продає активно, добрі. Так, треба продавати сіль. А ну, давайте, йдемо в бакалію. Цуря продавати, видав, не дуже є смисл на експорт. Треба його уну продавати. У мене все одно десь тут складує. Мало бися складувати. Ці 4000 мені тут навіть не треба. Так, 2, 4, то буде 6, 7. Сяк. Ага, тут пшениця не може бути. А що може бути? Гречка може бути, колопні можуть бути. Та най будуть колопні. Туйнич. Туйнич. А як ото так? Куди пропадають мої колопні? 450. Тканини 0. Найс, no, найс, доста. Сеся кладе школа. Я раз не дуже знав, як таке буде фунгувати. Мені дуже інтересно. Це будуть туди ходити діти? Це воно буде так ефективно фунгувати? Так, а що ми хотів продати? А більш ніч не можу. Я комусь хотів соли продати, то видав були деркачі. У них соли не є. Ну, вже дораз буде школа. Якраз у Мацьківся родила дитина, третя. Захар. Так, усіх щось по грошам у всіх не густо. У Деріші вон 170. Ага, там усе з мого села, ясно. Ну, поклались ми школу. Треба вчителя знайти. А до початкової школи можуть вступити діти віком 10-15 років, чиї батьки виявлять до цього бажання. Початкова школа надає базові навички читання та рахування, що необхідно для обіймання керівних посад. Ну, вчителька є, а де суть учні, раз не видко. Ну, будемо видіти. Це когось буде хотіти туди дати в школу, люди це ні.
Ну. О! Матвій Миколаїв здобуває початкову освіту. Дикайте, оба. 10 років. Чик-чирік. Іде собі, то. Іде в школу. Я вже давно, чуєш, давнося вже хочу йти постричі, а нема у час. Докус нема у час. Дикайте, школа. Класно. Добре, що у нас там із цим вапняком? Все тяжко. Де сут робочі? Чого не носять? Угля вам хибит. Туйнич. Або я вже і на експорт не вожу. Я вже не вожу угіль на експорт. Чиніть дащо. Пошук різноробів. Ну, кампець. Чим усі так зайняті? На зборі урожая? Видав? Видавайно. Носять колопні сюди. А їх пак несуть на склад. Сюди, авать сюди. А ось таку сюди. І таку з них чинять полотно. І полотно таку йде сюди на цуря. Ну і це я собі так у своїй фантазії малюю, що воно так ефективно робить. А як воно по справді бігу знає? Шкури вже не є. Треба докупити. Усіх не є шкур? Не є. Треба вдеркачити. О, з мерфи прийшли. А у них теж не є. У них теж не є того. Бо їм можна що продати. Олій, не. Гречка, муки. 1000 можу продати. Сіль. 1000 можу продати. Супер. Та й раз порядок. А то мені треба у деркачі і так заганяти. Нормально. У нас айно, так і було. У мене якраз там на оболоковий термометр. Та я низько прийшов з роботи. Дай Боже, вже увечері. Та там у холодкові було більше 30. Ну. Я просто у день старався вонка не бити. Лише на офісові під кондиціонером. Інчак не може жити. Так, туй не буде пшениця, добре. Айбо туй гон набити авать гречка, авать колопні. Що мені ліпше? Гречку раз. А щось гречка не йде на однушній торг. Чого? Бо її видав і нікої не бере. Я її ніде й не продав. Я ніде не продав гречку. І улій нігдеся не продає. Бо його просто раз не є. Ти улій брали? Брали того року. Цього року. Був. Туй брали улій? Брали. Добрі, найбде. І морков беруть. Морков у мене вициться возить. 500. Угу. 500 то ліміт. Айбо беруть. Супер. Так, 20 раз ніч не було. Добре. Хишку поклали, добрі. Може, дораз буде якась нова родина. Мені ся так любитися бавка, слів не є. Іде по питну воду. Пише. Айно, значить вони беруть в ці сії криниці воду пити. Все добрі. Значить і сяєм не дуже добра, а сяєм нормально. В очередь стають такою. Айбо питну воду беруть і виціть.
Нічся вже з цим не розумів. Ну, кладуть ще ту хишку. І сим води не є. О, нова родина. Нова родина селиться в селові. Тує. Так, не пілуємо. Раз у деркачі нам треба. Продаємо. Ні, я уголь уже не продаю. Гречку продаю. Обув продаю. 1000. Та й що ще? Ти готово? А, я хотів шкури купити. 2000. Не буде. Шкури у мене будуть на складові туйки. Айно, добре. Та й добрі. Там за той час нова родина селиться у нас. У мене вже 160 чоловік у селові. То доста читав. Треба й се вирубати, гет. Місяця не любить уже. І туй пасіка, і туй пасіка. Супер, може ще й туй пасіка буде, то в мене буде більше меда. Я хочу, бо в мене був мед. Він це в мене туй продає. Де? Мед. 84 із 500. Я даже 1000 їм влуплю на ліміт. Що за родинка? Світлана, Роман, Ніка та й 10-річний Світомир. Він уже так і нараз іде в школу. У мене в школі... Яке такі у мене діти? Раз, два, три, 4, 5... 8. 8 діточок ходить у школу, файно. Що є, гречка? У вас ся то, а чи й кличе поганка. Ви такое не дуже їсте. Ну, в Словакії такое не дуже їдять. А ведь вона ся гонна ще кликати по-нашому татарка. Кітіс чув. Вона така гніда, маленька, дуже-дуже дрюбіцькувата, і у неї такі зернятка, крупа така. Ото будеш здати авать як татарка, авать як поганка. Ну, то що там з різноробочими? Сись уголься вже випалює, сися випалює. Тут у нас що? Носять? Та не носять. Татарка, ну, видиш, знаєш. І то. Просто, ну, по-українськи у нас як кличе гречка, та й тепер у нас уже скорше всього будуть казати гречка, якої татарка. Дуже рідко в декого чув би казали татарка вже у нас. Так, будуться родити ще корови чи як? Бо треба м'ясо людям. Так. До мене комар залетів. Треба його пакета як теж на м'ясо виладити. Я лиш не розумів, некиде, мені так інтересно, як це у бабці фунгує із цими бджолами. Туйки усієї та й усієї родини суть пчоли, та й усіх двох. А по якій причині ото сяк фунгує, я без поняття. Нігде інде, туй більш нігде того не є, пасіки не є. Лише на сьому дарабчикові у 4 хижах. Чого, як ото, це ото да як рандомно ся чинить, я без поняття. У нас нормально в ресторації татарчаті піроги. Тут теж таке є. Не часто, но є. Май часто воно йде просто як до м'яса. Знаєш, ти до м'яса можеш си взяти авать крумплі, авать там ріжкашу, авать туту татарку. Пироги скорше чинять із крумплями, ну, стандартно з крумплями, з сиром домашнім, та й з чим. Та й солодкі. Солодкі пироги теж чинять. Ну, не в реставрації, а й то скорше як їдальня. Так, як ся маєте по грошах, люди добрі?
Йой-йой, а чого сі такі бідні? Статок 11. Нате гроші маленько. Податок на землю в них невеликий. А він іще... він робить гентешом. Гентеш бо мав мати гроші, не? Треба ще когось на роботу, бо двох буде мало. Тут вже 20 коров. Ну, троє вже, добрі. Так, де була та бідна родина? Ісі. Климові. Чого у вас усе так піло? Добре, никаємо, що в мене желізом. Желізо в мене ще є доста. Добрі. Хижа деся кладе. Туйся кладе хижа. Добрі. Ну, стріху і готово. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Нова хишка. Ну, прийде до мене нова родина, це ні? Хочу видіти. Тут у мене вже основний дараб села жиє. Видите? Давно майту у мене була основна людність. А тепер більше людей вже живе на сьому. Так, деркачі прийшли. Що беруть? 250 обуви вам продам. Що вам ще продати? Олаювня не є, малиновня не є, медовня не є, яблукуня не дуже є. Яблукуня мало. Уголь вам не буду раз продавати. Та і готово, ти більш ніч. А від вас куплю ніч. Ніч не куплю. Все в мене є. Все в мене раз добрі. Тепер треба, як видав, свині ще робити. Треба мені свини. Бо я міг продавати ще свинину, солонину. О, нова родина. Нова родина селиться у мене в селові. І це супер. Все мені це любить. Все мені це любить. Бо мені хаблять робочі руки. Да, як би то. Не буде туй. Ні. Будуть туй жити. Тут вже один бовтик. Гарбузи, морква. А за м'ясом мусять ходити сюди. Так, так. Тобто ще треба мати м'ясо. Якусь стару корову можемо вже на м'ясо виладити. Таку, наприклад. А я можу на неї побзерати? Не можу. Чи може почекати? Я ліпше почекав, як ся втелить нова. Думаю, що школа раз ніч не рішає в майбутньому. Направду тут якраз писало, початкова школа надає базові навички читання та рахування, що необхідні для обіймання керівних посад. Гіби, правду кажеш, що у мене тут і посади управлінські вже зайняті, та мені воно вже якби не актуально. Ну я думав, що воно буде мати смисл далі в бавці. 100%. Так, тут у мене угля вже почти. Тут 3000 завезли. Тут ще 2000 на складові. Все нас ще випалять. Найся вже і все зачне робити, бо я не розумів, що з цим робити. Тут різноробів треба було 1 000 000.
Кілько тих шарів там має бути? Неясно. Тут лиш кось єден усе був. Я сись вапняк уже чекав гіманну небесну. Ай-яй-яй-яй, ну все добрі, каже, що ж тут іся уволять. Ну, вапнярку вже построїли, а вапно раз ніщо чинити. Так, у мене 13 відкритих посад. Мені треба нових людей. Котою буде жити. Все засвідався поселити якась родина із мого села такої. Ось поженяться та й будуть тут жити. Вицвальбут своє, ей. У мене ще корчми не є, а ти можеш корчму посадити. Церков, що мені треба? Надає містянам можливість задовольняти свої релігійні потреби. Потрібно мати в місті щонайменше одну церкву, щоб нарощувати населення понад 300 людей. Ясно. Капличка у мене вже є інна. А що м глядав? Корчму? Не, то треба мені на шкури, грабарню. Хотів їм грабарню класти. Ну, якась така велика. Я й ту й покладу. Нова родина селиться в нашому місті, ну й самі сі любить. Нова родина, більше людей будуть гони робити. Корчму, а ну ту і не є раз. Я їм можу альтанку покласти. Найби спочивали у тих альтанках. О, біля школи наїна буде така. На спочинок. Та й туйка. Туйка людям треба. Як то. Odpoчивати. Най собі сидять, цимбуруться. Лавиці ще покладу. Як ото без лавиців, ні? Ту є теж. Файно. Ось має бути корчма, але не є раз некий. Ту у хижах не є, вода не є, виробництво. Курівник, свинарник, вівчарник, скотобійня, грабарня, сушарка, теслярня, углярка, ковальня, плавильня. Плавильня там вся руда плавить, айно? Айно. Плавильня виробляє залізо шляхом нагрівання залізної руди в печі, що топиться вугіллям, бла-бла-бла. Далі. Глинище, вапнярка, вапнярська піч, каменярня, все вже є. Кравецька євня, ткальня євня, чоботарня євня, валяльня, всього в ній не є. Туй валяння сукна з вовни. Ну тут мені треба раз ще до цього далеко. Римарня, це... Тоже щось із тим. Олійниця євня, соливарня євня, човнарня євня, риболовня євня. Не є того. Далі. Транспорт і торгівля. Комора, склад, торговельний причал, крамниця, стоянка, тачок, тачкарня, стіло, стайня. Не є сьо. Треба, видав, покласти буде стайню на туті вози. Ну, то ще треба буде зброю виробляти.
навчитися. Коротше, не є ще корчми. Бо я знайшов, що ти можеш насадити вишні. Яблінку. А у хижі не можеш. Ну добре. Абрикос. Біля школи най буде. Цяк. І яблінку. Ще яблінку посажу у центрі десь. Туйка. І вишню. Щось люди тут ходять, а ніч не то. Толку не є. Ще й ту яблінку покладу десь. Напроти склада, так і файно. Мені це любить. Я так все нараз нашпорував собі. Так, сохранитися, не забути. Нова кушниця. Так. Це вже у нас на секундочку 731 гід. Я поклав ще одну хишку. Далі у мене в очереді самі альтанки. Сим зась хибить вода. Та вони ту й беруть пити. І ту й беруть пити. Нормально все. Думаємо, де далі хижі класти. Туйка. Гонець із бакалії прийшов. А що хочете купити? А вам ні що продати? Муковня тільки на експорт не є. І скоро не буде, я не розумію, деся діват мука. Соливня достає. Соливня достає. Тут 3000. А далі вона куди йде? Тут дрова туди вивержемо, а тут сіль теж покладемо. Це значить 4, 2, 6, а ще 2, 8, тобто буде 2000. Так і буде у вас якась лишня сіль там та сюди несіть. Добре. Нова родина. Супер, місяць любить. Значить, тут у мене теж сурдичок уже такий файний буде. Грабарня. Раз лиш кожу. І кожу ми будемо брати виціть. Бо тут у нас 400 вже. 400 було 300, значить вже якусь коровку фітнули, а я не запримітив. А ну, може десь ще м'ясо продає. О, туйкася ще продає м'ясо. Та й готово. Значить, не встиг їм. Перше лиш. Господичку. Як їм порскнув. Значить, не встиг їм увидіти, як коровку забили. У мене тут вже тільки бочків. Сього бугая на забій. Сього теж. У мене сісь 5-річний ще є. Та є в нього ще один молодий. Та все буде з ними добрі. Дораз буде м'яско. Ники вже ведуть. Дораз його там чик-чик. Чик-чик. Все в порядок. Шкура є, м'ясо є, все в порядок. Їдь забирайте. Ну, красно дякую м'ясо на горчиці, то дуже ціню. Так, тут вже починав, ну, та буде партія шкури, та вже не буду мусити купувати, аби робити обув. Бо я купував шкуру, аби робити обув. Тепер не буду. Тепле цуре є, обув є. Шкури ще повно. Туйка. І туйка ще є, добре. І робиться обув, добре. Та найдвоє роблю.
Так. Що там готово? Альтанка? А ну, будуть люди спочивати в ній? Айно! Єй! Люди спочивають. То-то, в альтанці. Йо, і політ ми казав, будь здоров. Дякую, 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 красно, дякую. Так, туйки у зимі не роблять, у літі роблять. Добре, файно. То в мене вже таке досить читаве село. Мені ся дуже любить. Я і школу поклав, і сілься варить. Це найважне, що сілься варить. І з Паютиного прийшли. Що вам можу продати? Малину? 486 малина. Більш ніч. Яблука не дозрівав так скоро. Вишні та й абрикоси теж ще не дозрівають. Лиш зацвіли. Ту їм посадив маленьке дерево. Працівник найближчої лісопильні посадить тут дерево, ясно. Я лише альтанки собі кладу, най люди спочивають. Так, по альтанках треба далі зась хижучки класти. Сяк. Та й сяк. Та й сяк. Порядок. Ще 3 хожучки в очереді. Так, що тут за альтанка у нас коло того? Так вона раз попри школу. Які шиковні. Раз, то-то. Ну, тепер діточки школи будуть мати де відпочивати. Файно. Не є. Хижа. Корчма! А її тут й не було. Біля будівля корчми слугує водночас житлом та місцем роботи для родини, в якій вона належить. Один шмирів оселиться в місті з населенням більше 200. Якщо на місцевому ринку є хмільні напої, горілка, медовуха або пиво. Містяни навідуватимуться до корчми задля розваги та витрачатимуть там свої гроші. Оскільки будівля є приватним підприємством, вона не приносить грошей безпосередньо до міської скарбниці, але ви можете встановити для неї щомісячний податок у панелі економіки. Класно! Лише це значить, мені треба більше людей, то мені треба 200, а далі обися продавала ще паленка. А тут у паленку треба ще мати де виробляти. Як я паленку буду виробляти? Я її мушу купити. Не? Медовуха. Рано. Я куплю, но потім. А ні, куплю тепер. Ха! Ще 28 людей, ну то немного, правда. Ай, добре з тими підказали, я то таку і не відів. Корчма, бо її не було. І давно май не було. Я не знав, коли вона появилася. Та корчму кладемо коло школи? Не? Не кладемо коло школи корчму. О, тут теж буде мед. Будуть пчоли. Супер. Корчму треба класти інде. Туйка вже зайнято, туйку буде грабарня. То що, вже було 5 стивок, ні? Це вже назбирано. Добрі. Яку овчину грабувати? У мене не є ніякої овчини раз. Ну, 5 стівок овчини, супер. Найдідовий рунок коло церкви, ай-яй-яй. Бо в мене ще церкви не є, мені треба наперед думати, де у мене буде церква, де буде то-та. Та туди буде. Туйки покладу десь церков,
Та й таку й корчму, та й буде добрі. Не? Навіть дідове знало це місто, айно. Так, у мене десь продається мука. Туся продає. Того року було, того року продавалося. Значить, на місний ринок воно теж йде. Добрі. Я щось вже не дуже хочу продавати муку лише на вон. Ну, у мене небагаті люди тепер, небагаті. Така демографія. А ну, сесі, май зажиточні. 270, 260, 240, 354, 244. Ну, сесі май багаті, у них ще навіть м'ясо є. Ну, риба, м'ясо є, риба є, мед є, м'ясо є. Ну, многі повстигали собі накупувати м'яса нараз. А сесі вже не такі бідні були. Так, гонець із деркачів прийшов. Що би сте брали? Обув. Продам вам. Угіль раз нет, другий раз. Куплю від вас, може, вашу кожу. Айно. Гречку забирайте. Олов раз не є, но буде. Прийдіть другий раз. А угіль... Свої складом уже напекав? Ні. 2000. Нич, чого? А, і все назбирали сюди, на сесе вапно засране. Та я тут іще углярки накладу туди. Виробництво. Углярки. Та так уйтуй. Попри сесе. Вонося довго шурує, та най там буде. Сілься носить. Тут у мене з 2400, тут 3000, тут повно соли. І на експорт теж повно. А кому я продавав сіль на експорт? Так, це вже щось серйозна проблема з водою. У 3 родин нараз води не є. Та що, класти тут ще один тот? Ой, сюди. Все, пой до мене. Скач до мене. Все, Мацурся вернув. Ну, добрий, найси ходить по ділу. Так, мені треба придумати ту ще воду. Ще одну керницю. Да як так би всім було близько. Кіту є і вона нормальна, та можеш класти ще, наприклад, ту єну. Так би мало то розонадіти. Бо я не знав, як ото інше рішати. У них у всіх біда з водою. На, таку і поголовно. Та де таку ту ще одну класти, це що? О, тут вже 20 єно. Значить, тож дораз когось поведуть сюди. Майстаршу корову. Що, хлопці, десь те? Ну, ходіть.
Страшно, ні в кого не є води, так і всі сохнуть. А де? За молоком раз треба піти, айно, не за водою. Ну, то я покладу туй колодязь, та й туй колодязь, дали люди добрі чиніть, що хочете. У вас на сей сурдик 1, 2, 3, 4, 5 колодців буде. Доста має бути. Сячий, так і у мене тоді була проблема, аж люди не мали щось обути та й убрати. Так у мене тепер буде проблема, аж не будуть мати що пити, ні? Нова родина прийшла сюди, супер. Та нам треба ще і ту керницю нараз думати. Туйка як буду класти хижу сяк. Туйка як сяк буду класти хижу. Та попри неї мені треба думати ще й одну керницю. А цяк. Нараз. Бо самі видите, щось творити з ту воду. Ніч мені каже, Никий. Пів села таку й пити хоче. І я їх розумів. І з якого погоду. Ай, бо як так, Никий, туй ніч, таку воду всю вечеряли, туйка теж, і туйка теж. Кампець. Такої води не є, люди добрі. Так, хлопці, я ся буду потихеньку сохраняти, видав. Що сисі з деркачів прийшов, що хочеш. Обув мов хочеш, забирай. Гречку моїх 75 хоч, на. Малину ти не дам. Добре. Йой. Ну, Никий. Не гонися напити. Вечеряли до денця у шитки туті. Ну, я вам настрою керниці. Робіть дащо. О, корову теж вже шуп-шуп. Пішло м'ясо. А люди так і розбирають м'ясо наскоренько. Усіх іще є. Всяк поклинцати по хижах, то вони си накупували м'ясо, у них все є, у них все добрі. Ай, бо й все страшно, вони дораз усі поумирають. Як ото? Ви такі... Ану, на виробництво не дам. На виробництво не дам, все буде лиш пити. Та й туй теж. Лиш пити. Ану, беріть воду. Чиряйтеся. Дораз. Так, все, я мушу потихеньку пересунь наперед керницю. Котру? Де? А, іся там. Іся не актуальна. Я тут ті, котрі актуальні вже построїв. Туйка. Та й туйка. Сятою вже була. Добрі все. Я, не знав, як іншак. Це хіба туйщину палити, це як? Ото... Переглотивим, ні? Переглотивим з цими хижами. Це як? Ну, добрі, люди добрі. Будуся потихо сохраняти, бо я вже сам не беру, мені вже потихо то пливе в голові. 3 години ми бавили. Я ще думав, що я маленько забавлю півницю. А, де обіде? То не буде, то мусить окремий день виділяти. І з цією проблемою з водою я ся розберу другий раз. А, воно, видав, вже потихенько ся розглотить само, як люди се вже поносили. Ну, добрі. Я вам всім красно дякую. Прикапчуйтеся пак у другий раз. Повтор цього буде так і все завтра на Ютубові. Звидимося з вами уже дуже-дуже скоро. То-то. Не скучайте за мною. Я буду скоро. Майтеся, будьте здорові, най вам ся веде. Все, щасливо.